Електросистема України, а зокрема і Житомира, залишається у важкому стані. А ворог не полишає спроб знищити об'єкти живлення. Для деяких установ роботи генераторів не завжди вистачає, тож потрібні більш вагомі технології. Саме такі можуть з'явитися у Житомирі. Вчора міський голова підписав меморандум про співпрацю з міжнародним благодійним фондом Glory.ua, який прагне допомогти закупити мегаватну газову міні-електростанцію. Ми робимо все для того, щоб закрити питання за допомогою дизельних генераторів великої потужності, але є більш професійна техніка, яка розрахована на роботу на газу, і вона може працювати там не 6, не 8, не 10 годин, вона може працювати фактично хоч місяць, хоч два без зупинки. Це висококласне європейське обладнання. Зараз черга на отримання такого обладнання 8-10 місяців. Однак представники благодійного фонду запевняють, є можливість отримати міні-електростанцію раніше. З виробником проведені попередні переговори. Є замовники таких установок, які готові заради певних гуманітарних проєктів в Україні посунутися в черзі. Тобто, грубо кажучи, компанія, яка вже придбала таку установку, могла її отримувати ближчим часом протягом місяця, але вони готові в цю свою чергу віддати для об'єктів в Україні, в першу чергу, соціального призначення. Задля закупівлі такої установки благодійники планують залучати міжнародних спонсорів та партнерів. Вдалий досвід у такому проєкті вже має Ірпінь. Тож, наслідуючи його приклад, те ж саме хочуть зробити і для Житомира. Якщо ми зробимо гарну презентацію для Житомира, як це зробив Ірпінь, наприклад, Ірпінь вже цей проєкт починає реалізувати, у них вже там на виході проєктна документація, виробник їм погодив, підтвердив одну установку, і самі австрійці частково покривають безпосередньо ці витрати, тому що Ірпінь на слуху. Але я думаю, що Житомир на слуху не менше. Житомир важливий для України і логістично, і щоб все ж таки тут життя зберігалося, люди не тікали, не виїжджали, щоб місто працювало. Вартість такої станції залежить від комплектації. Та ціни стартують від 600 тисяч євро. В першу чергу придбати таку установку планують для медичних закладів міста. У нас мета зібрати такі кошти, так, з закордонних донорів для того, щоб у Житомирі лікарня міська, перинатальний центр, обласна лікарня отримали відповідну енергію безперебійну і також тепло. Дана установка, окрім того, що своєю потужністю готова виробляти 1 мегаватт, вона ще виробляє тепло. До того ж, дозволяє економити. Собівартість кіловат електричної енергії на дизельних генераторних установках, вона, зрозуміло, що різна, залежить від потужності, але в середньому на сьогодні вона складає 14, 15, 16 гривень за 1 кіловатт. Тут ціна буде набагато-багато дешевше. І навіть ми всі розуміємо, вже є перші ознаки того, що після нового року буде підвищення, значне підвищення ціни на електроенергію, в першу чергу для комерційних підприємств і в тому числі для бюджетних, комунальних підприємств. Тут ще можливість фактично виробляти для своїх потреб більш дешеву електроенергію. Розпочали збирати кошти на когенераційну станцію благодійники вже зараз, аби якомога швидше передати її Житомиру. Катерина Волкова, Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.